Курс на зелену зону. За даними МОЗ, минулої доби на Одещині підтвердили 364 випадки зараження коронавірусом проти 404 днем раніше. Лікарі запевняють, що рівень захворюваності помітно впав, але згортати ліжка для хворих на COVID-19 зарано. Адже у медзакладах першої хвилі станом на 15 грудня перебуває 621 пацієнт з коронавірусом. У лікарнях другої хвилі – 538. Крім того, все ще на 100% завантажені реанімаційні ліжка. Водночас лікарі констатують, що кількість смертей від ковіду знизилася. Так, минулої доби від ускладнень, викликаних вірусом, померло 4 людини. Крім того, статистика вказує, що люди почали масово одужувати від хвороби. Минулої доби отримали свої негативні ПЛР-тести 5309 осіб.